Так, центральный вход. Ресепшн деск. Person for me. И тут панорама. Панорама, так нічого собі. І це все закинуто. Саме обережно, тут дуже слизько. Обережно. Каже, тут провиди є вечорами, ми якраз зараз вечірком. Що там, жаба? Балкончик. Який тут вигляд? Ще один номер. Так, тут ванна. А зараз 17. Така система, вон замок. А написуй ти мені тут в туалеті. Ще один умивальник. А тут сильвер бомби. 2015. 16. Да. Русські лишають свої автографи, тільки можна. Вниз. Ну, конечно, тут так всі надписи на російській мові. Так, а це балкончик. Ух ти, як тут слизько. Це балкончик. Так. Ну, давай, привиди, виходіть. Де ви там ховаєтеся? Великі готелі, а? Так, тут теж дверка, і вона причому закрита на ключ. А що там? Нічого не видно. Унітаз вже хтось вкрав. Hmm.
Так, тут в коридор, тут вже темно, я боюся заходити без світла. Зараз приключимо Оксану. Так, так, глянемо, що там. Посвіти туди. Коридор. А, тут, певно, до другого. А там що? Ага, це ванна. Тут якийсь номер люкса, певно. Ну, трошки більше, так. Ще одна ванна та коридор, я так розумію. Скажи туди. Ще де тут, а? Зразу на третій поверх. Це кімната люкс, напевно. Кімната має зразу на дві сторони вигляд. О-о. Починається. Так, йде на четвертий поверх. І вже трошки страшно стає. Якщо що, то в мене камера включена. Надіюся все записати. Так, де звук був? Десь тут роздається. Так, тут номер без балкона, але з вікном. Так, сходи, по-моєму, вони йдуть на сторону. Так, давай перевіримо тут, Оксана, бо звук десь був тут. Охотники за привидениями. Так, Оксана, я дырку знайшов. Вот, такий балкон. Дуже гарний вигляд звідси, просто потрясающий. Трошки кріпкий, ну нічого. А! Так. Ну йдемо, подивимося, все ж таки знайдемо, звідки той звук хлопання дверима. Там все наверх є. То вже п'ятий поверх. Так. Ми шукаємо джерело звуку хлопання дверима. Десь хлопає дверима. Ми хочемо спростувати версію, що тут водяться привиди.
або підтвердити її. Так, ми на 5-му поверсі покинутого готеля Привидів. І так і називається в народі готель Привидів. Тут настільки все моторошно, що своєї тіні можна злякатися. А ще й хтось гримав дверима кілька разів. Так, тут такі павутині величезні, якби для дітей розставлені. Там якийсь номер. Так. По-моєму, ми знайшли джерело звуку. Вітер тут вільно гуляє. Ось які павутині тут. До басейну ще один. Так, там що? Ще один номер. Куча скла. Так, а оцей зал, це скоріше всього, що басейн, і причому ще й вода стоїть тут. Ні, нема. Чи нема? Просто нема. Це вода чи? Ні, є вода. А ну кинь щось. Точно вода? Ще й вода стоїть. Так, значить це не басейн, це просто затопило водою. Скоріше всього, це банкетний зал. Дивимося, який тут краєвид. Тут краєвид, тут можна весілля робити.